Сполучені Штати, Вашингтон. Триває триденний ювілейний саміт НАТО. На ньому зібралися 32 члени Альянсу. Їхні головні партнери, а також Україна. Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська вже прибули до столиці США. Перед початком засідання подружжя поклали квіти до пам'ятника жертвам Голодомору. Після президент України виступив в інституті Рональда Рейгана і закликав США зняти усі обмеження на удари по території РФ. Бо ж так наша держава зможе уберегти прифронтові та прикордонні міста від російських ударів ракетами та авіабомбами, зокрема, які наносять по Харкову. На прикладі Харкова вони щомісяця використовують 3,5 тисячі кабів. Чи можемо ми використовувати Петріот чи щось подібне? Можемо. Але чи можемо ми собі це дозволити? Ні, бо у нас немає стільки ракет. А вони запускають каби з літаків, які ми можемо знищувати. Також президент звернув увагу міжнародних партнерів на ворожий ракетний удар по Охматдиту і наголосив, що у нас є неабияка потреба у далекобійній зброї та системах ППО різних типів. Насамперед, нам потрібно рятувати людей, державу. І ми не член НАТО, у нас немає такої парасольки. Нам потрібно, щоб Путін програв. Ми не хочемо, щоб він був на нашій території, бо у будь-якому випадку це буде заморожений конфлікт. І це питання років, коли він знову прийде до нас з вторгненням. А він це зробить. Члени НАТО вже винесли деякі рішення щодо допомоги Україні. Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть нашій державі 5 додаткових систем ППО. Про це наголосив американський президент Джо Байден під час відкриття саміту. У найближчі місяці і Америка відправить десятки додаткових тактичних систем протиповітряної оборони. Зокрема, NASAMS, Hawk, Iris-T, Гепард та ще Patriot. Війна Путіна. Агресія проти України триває, і Путін хоче не менше, ніж повного підкорення України, щоб покласти край українській демократії, знищити українську культуру і стерти Україну з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться на Україні, але Україна зможе зупинити Путіна з нашою підтримкою. Вже 11 липня Джо Байден і Володимир Зеленський зустрінуться перед засіданням Ради НАТО Україна. Про це повідомила секретарка Білого Дому Карін Жан-П'єр. Вона відбудеться безпосередньо перед засіданням Ради Україна-НАТО. Це буде третя зустріч обох президентів за останні тижні після їхньої зустрічі у Франції, а також зустрічі на G7 в Італії. І вона ще більше продемонструє міцність партнерства між нашими країнами. Що ж стосовно вступу України до НАТО? Це рішення підтримує 23 члени Альянсу із 32. Проте найближчим часом про це не йтиметься, бо він можливий лише після закінчення війни. І бажано перемогою України, аби Альянсу не довелося застосовувати статтю 5 про колективну оборону за відвоювання українського Криму, Донеччини та Луганщини. Проте, аби перемогти ворога, нам потрібно більше озброєння, ППО та авіації. І тут кількість має бути не у десятках, а у сотнях, наголошує наша влада. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».